Іван Носик, заслужений артист естрадного мистецтва України, керівник оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської Миколаївського міського палацу культури і мистецтв, соліст військово-патріотичного концертного проєкту «Армія з народом», брав участь у гастролях проєкту «Зоною проведення ООС» на сході України у червні-липні поточного року. Марина Васильєва – керівник літературно-драматичної частини, артистка Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. У 2018 році спільно з військовим оркестром створила військово-патріотичний концертний проєкт «Армія з народом». Брала участь у гастролях проєкту «Зоною проведення ООС» на сході України у червні-липні поточного року. Доброго ранку, вітаємо наші ранкові студії і, чесно, хотіла б привітати вас із поверненням додому, так? Але, я думаю, враження від тої поїздки, про яку ми зараз будемо говорити, дійсно багато у вас і є чим поділитися. Власне, ну, мабуть, сьогодні більше все ж таки будемо говорити про враження, які залишилися і що, власне, показували. Дякуємо, що запросили до студії. Дійсно, для нас це дуже і важлива, і знакова була поїздка. Мова йде про те, що військово-патріотичний концертний проєкт «Армія з народом», який було створено спільно з військовим оркестром наприкінці минулого року, проєкт гастролював Миколаївщиною і буквально тільки що ми повернулись із гастролей з зони проведення ООС. Луганська, Донецька область, більше місяця, точніше 35 днів ми були у зоні проведення ООС у різних населених пунктах, давали концерти і для військовослужбовців, і для цивільного населення. Дійсно, вражень дуже багато, і про все будемо говорити потроху. І... Як вас на вас зустрічали? Чи з радістю, скажімо так, чи здивуванням? Я буду казати, чи кажи. Я хочу сказати, що зустрічали нас дуже гостинно і дуже привітно. Такий був момент, я пам'ятаю Лисичанську. Спочатку там була така велика хода, оркестр. Це був концерт, приурочений 5-річчю визволення Лисичанська від проросійських незаконних формувань. І спочатку з нами розмовляли на російській мові. А потім, коли ми закінчили концерт, всі прийшли на українську мову. Це мені так сподобалось, і я зрозумів, що такі концерти потрібні і військовим, і цивільному населенню дуже. Хочеться також згадати ще один момент, також дуже такий нам до серця припав. Ми приїхали в одне селище, не будемо казати назву, і там концерт був і для військових, і для цивільного мирного населення. І прийшли школярі дивитися, їх організували, не дивлячись на те, що літо і всі відпочивають. Вони прийшли із такими голубами білими, вони їх створили власними руками саме для нас. І цих голубів вони нам дарували у знак миру, якого вони дуже-дуже бажають. Більш того, вони нам дарували якісь такі невеличкі подаруночки, сувеніри на згадку про їхнє село з краєвидами села, там чашки з краєвидами села. Тобто нас не просто тепло зустрічали, нас чекали. І це дуже важливо. Людям це потрібно. Обіймали, цілували, плакали. Коли бабусі приходять із квітами і під час концерту підходять, дарують, плачуть, цілують руки, то, знаєте, дуже-дуже розумієш, наскільки важливо, щоб українці були усі разом. Щоб не було війни, щоб концерти ми давали не через те, що війна і треба підтримати те населення, яке страждає від неї і наших військовослужбовців, а просто на якесь свято або просто у якийсь гарний день давати концерти. Це дуже-дуже важливо. І знаєте, ми відчули, наскільки наша місія важлива. Ми коли їхали, ми, звісно, це розуміли, але, знаєте, розуміли так, розумом. Але коли приїхали і побачили, наскільки ми там необхідні, як складно там нашим військовослужбовцям, як важливо, коли перед самим від'їздом на передову вони приходять і відпочивають душею, вони дивляться концерт, вони танцюють із нами, співають разом із нами, а потім одразу, як стихнуть оплески, вони сідають у машини і від'їжджають. І, знаєте, кожного разу ми так собі думали, після такої ейфорії концертної, думаєш, чи повернуться хлопці? Страшні речі. І знаєте, ми обмінювалися контактами, щоб потім дзвонити і питати, чи все добре, чи повернулися. Коли приїжджали у інші дивізіони чи підрозділи, питалися, а там ті хлопці, як з ними?
вони від'їжджали на складне завдання, чи повернулися, чи все добре. Ну, такі, знаєте, речі. Скільки дуже... Скільки тривав цей концерт взагалі? Концерт тривав годину. Ну, а ви там перебували саме? 35 днів. Турне скільки тривало? Да, 35 днів рівно так. Ми були там 35 днів. 35 днів. За 35 днів можна сказати, що ви... Ще одну сім'ю отримали. Це не те слово. Це, так, про це теж хочеться сказати. А саме про те, наскільки нам допомагали військові організовувати всі ці речі. В першу чергу, треба, звісно, подякувати людині, завдяки якій ми приїхали у зону проведення ООС і зробили це, ну, по-справжньому серйозну і велику справу. Це Вікторія Вікторівна Москаленко, голова Миколаївської обласної ради, коли ми звернулися з такою ініціативою, що бажаємо підтримувати хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Вона сказала, допоможу, чим можу, і дійсно допомогла. І оцей зв'язок між владою і військовослужбовцями, і артистами, він склався такий дуже міцний. І коли ми приїхали туди вже у зону проведення ООС, нас там розселили, все, ми дуже переживали, як будуть відноситися до нас. Бо, звісно, люди виконують дуже складні завдання. Ми, артисти, наша місія дуже важлива, але все ж таки, знаєте, коли йде війна, то є якісь дуже більш серйозні справи, ніж... Є думки, так? Чи доречно це, чи ні? Так, так, от так ми дуже переживали. Але нас настільки тепло прийняли, розмістили дуже добре, дуже хвилювалися, щоб у нас все було добре, і той такий простий дуже побут, щоб він нам таки теж приносив задоволення. І все це склалося дуже добре. І жили однією родиною, особливо з тим оркестром, яким ми співпрацюємо вже майже 2 роки. І коли ми від'їжджали, і в нашу честь і оркестр грав, і весь підрозділ зібрався і дякував нам за те, що ми приїхали, за те, що ми разом із ними прожили ці 35 днів, дійсно отримали ще одну велику родину, і дуже щасливі, що воно так сталося. От ви з червня гастролювали, так, 35 днів. Чи все, що ви запланували, воно так вийшло, чи набагато краще навіть? Ви знаєте, запланували ми дуже багато. Ми, в принципі, все зробили, все, що ми запланували, виконали своє завдання на 100%. Я хотів доповнити Марину, що після кожного концерту підходили до нас цивільні і... Казали нам, приїжджайте ще і ще. І ми зрозуміли, що ми дуже-дуже, наша місія дійсно, вона необхідна, і ми вірно зробили те, що приїхали туди. Так, і хочеться закликати всіх, хто зараз нас чує і розуміє, про що йде мова, особливо тих людей, які служать у мистецтві, так, працюють у цій сфері культури. Дуже важливо, щоб так люди, як ми просто добровольцями, збиралися у якийсь вільний час, від'їжджали туди і підтримували і наших військових, і те мирне населення, яке страждає від війни. Ми там насправді дуже і дуже потрібні. Наше мистецтво дуже і дуже потрібно, тому що саме мистецтво об'єднує людей. І ми це відчували. От Іван Володимирович казав про те, що говорили російською мовою, тобто принципово так нас зустрічали, говорили, просто принципово, але після концерту дуже дякували і дякували так. Вже українською мовою. Да. Тобто це треба робити на ниві мистецтва, об'єднувати людей. Це дуже важливо сьогодні. Власне, що вас спонукало взяти участь безпосередньо в цій акції, в цьому концерті? Бо ще 35 днів, це... Трішки навіть більше, ніж місяць, літо, всі їдуть відпочивати на море, відпустки, а ви вирішили думаю, отак, це такий своєрідний так також присвятити. Це якесь ще виховання батьків, можливо, це патріотичне виховання, чи це якийсь внутрішній голос вас штовхнув на такий крок? Я, мабуть, розпочну, а Іван Володимирович мене підтримує і скаже ще про свої такі внутрішні спонукання. Звісно, кожен з нас їхав через якісь свої внутрішні причини, і це дійсно так. Я співпрацюю з військовим оркестром вже майже 2 роки. Я автор проєкту «Армія з народом» і військово-патріотичною тематикою займаюся вже саме ці майже 2 роки, так, спільно з оркестром. І гастролі були, і концерти були у Миколаєві різного формату, долучали різних людей до реалізації цього проєкту. І
Я відчуваю, наскільки сьогодні такі проекти необхідні як тут, так і там. Військово-патріотичні проекти і залученням там і військових, і цивільних, як ми, актори. Це по-перше. А по-друге, звісно, окрім того, що я відчуваю, що це моя місія в будь-якому разі. І це потрібно робити не тільки в Миколаєві, а й там, де ми потрібні, і наше мистецтво більше потрібно, саме там, у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Окрім того, такі ще дружні стосунки із нашою бригадою, яка туди від'їхала, і багато підтримати. Так. Дуже хотілося підтримати і підтримати саме такий непростий для бригади час. І, звісно, те, що ми туди поїхали, нехай у невеличкому складі, але тому що проект «Армія з народом» — це проект дуже великий, дуже велика кількість людей мистецтва там задіяна, але розумієте, літо, і дійсно у кожного свої справи, у кожного своя родина. Замість того, щоб бути сім'єю, так? Так, не всі могли виїхати. От три людини, але абсолютно така команда самодостатня, тому що кожен з нас виконував різні функції. Там нас було троє, це Ігор Гордієв, я і Іван Володимирович. Ігор Гордієв, він одночасно і співак, і звукорежисер. Я одночасно і ведуча, і солістка, і написання сценаріїв, якась частина організації на мені. Іван Володимирович – це взагалі наша зірочка, тому що він працює у різних жанрах вокального мистецтва. Тобто він і оперу співає, і оперету, і естрадні сучасні композиції, і композиції народні. Ми щоразу, дивлячись на те, який у нас глядач, формували програму відповідно до того, що їм потрібно. Так, до речі, хотіла запитати також про репертуар. Як підбирали саме пісні і всі? Безумовно, у нас є у репертуарі пісні військово. Патріотичні – це пісні під оркестр, які ми розучували ще тут у Миколаєві. Ну, «Армія з народом», звичайно, проєкт наш називається. Так, так, так. Тобто і пісня «Армія з народом», і нам є що захищати, да. І ніхто, крім нас, вірою. Це така була візитівка на кожному концерті. Це сучасні пісні про нашу сучасну війну. Так. Тобто це такі пісні, які не дуже знають, але які дійсно розкривають нашу сьогоденну ситуацію. Не дуже знають у нас тут, а там, мабуть, дуже добре їх знають. Військові так, добре знають, тому що це їхнє життя, їхнє біль, їхнє сьогодення. І коли ми співали «Армія з народом», військовослужбовці завжди підспівують, завжди підтримують і завжди встають. А коли грали концерти для населення цивільного і теж бачили, як люди піднімаються на пісню «Армія з народом», так, аплодують. Я просто уявляю ваші тоді думки, коли так, от ось така реакція людей, це просто бомба. Одразу розумієш, що не даремно поїхав, не даремно це робиш. Не даремно, так. Я хочу доповнити, Марино, що в 15-му році я дуже часто, мене запрошують на Миколаївський полігон «Широкий лан», і в мене ще тоді закралась така думка поїхати в АТО. І коли ми так, в одній телефонній розмові з Мариною просто, як кажуть, про це побалакав, вона каже, я теж про це мрію, про це теж хочу. Це хай буде наша така невеличка ця поїздка в зону ООС, хай буде така невеличка частинка вкладення, кажуть, в нашу спільну перемогу. Чи можна сказати, що це тепер буде традиційний такий виїзд? Дякуємо за питання, бо саме про це хотілося сказати, що цей проєкт, точніше гастролі цього проєкту у зону проведення ООС, зробили дуже для нас особисто велику справу. Ну, окрім того, що щось змінилося у світогляді, так, так і так. У розумінні дуже цього світу. Дуже змінилося світогляд, так. Тому що ми бачили таке, що тут ти не являєш просто. Те, що тут не розказує. Так. Якісь такі речі бачили. Так. І дійсно змінює світогляд. Це з одного боку, а з іншого ми відчули, наскільки мистецтво людям необхідне у складний час. Ми про це знали, необхідне, безумовно, але ми відчули. І наскільки воно об'єднує. «Армію з народом» об'єднує. Так проект називався «Армія з народом». Так. І він виконує цю об'єднуючу місію. І ми відчули, що воно необхідне, що ми маємо робити це далі. Тобто ми маємо ще приїжджати. Тим більше, що у кожному дивізіоні, де ми побували, казали, приїжджайте ще, давайте графік складемо і ви приїжджаєте. Тобто завжди готові і завжди будемо старатися у якийсь там вільний час, бо всі ми працюємо і маємо свою роботу тут у Миколаєві, але будемо від'їжджати, коли це буде необхідно і
підтримувати наших військовослужбовців. Я думаю, до вашої творчості і до проєкту можуть і миколаївці долучитися, якщо мають якісь змоги. Це було б дуже добре. Мають таланти. Усі бажаючі, хто має таланти, хто має бажання, нехай приєднуються і будемо підтримувати наших військовослужбовців. І не тільки там, а й по можливості і тут у Миколаєві у якийсь вільний час, у якісь вихідні. Той самий широкий лан, приїжджати у ті самі підрозділи, які сьогодні у Миколаєві, давати концерти, це важливо. Дякуємо вам за таку роботу, за цей проєкт, взагалі за вашу допомогу військовим. Я думаю, ви саме піднімаєте дух і в миколаївцях також, що не варто про них забувати, вони нас захищають і їм також треба підтримка. Я нагадаю, Іван Носик, соліст військово-патріотичного концертного проєкту «Армія з народом», та Марина Васильєва, керівник літературно-драматургічної частини, артистка Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, були сьогодні у нас в гостях, розказали про проєкт «Армія з народом». І якщо, друзі, маєте змогу, долучайтеся також, бо військовим необхідна наша підтримка. Дякуємо вам. Дякую.